Львові тривають гастролі Київського театру імені Івана Франка. Львівська публіка буквально штурмом бере кожну виставу. Особливо Едіт Піаф «Життя у кредит». Про трагічну долю французької співачки. Життя Едіт Піаф було схоже на карколомний фільм. Немовлям її виховували у борделі, де працювала її бабця. Коли Едіт підросла, батьки зрозуміли, що дівчинка сліпа. Але згодом чудом прозріла. У Едіт було чимало нещасливих романів та шлюбів. Смерть єдиної дочки. Тріумф поруч із повною самотністю. Втім, у неї завжди була музика. Співати просто небо, тому що свобода для нас понад усе. Текст вистави написав Юрій Рибчинський, а музику створила Вікторія Васалатій. Вона так перейнялася цією роботою, що режисер вирішив, саме Вікторія має втілити на сцені простодушно ще невідому Едіт Піаф. А це не має значення, що у нього немає грошей. Тебе блакитні очі. Ти мені подобаєшся. За основу у мюзиклі Вікторія Васалаті взяла музику початку 20-го століття і пісні Едіт Піаф. Основою була, звісно, французька музика тих часів, а слава Богу, матеріалу в інтернеті достатньо, тому використовувався і література, і якісь фільми, і художні, і документальні про Піаф. Взагалі вивчалась, мені було цікаво і та атмосфера, і той час, в який вона жила. Атмосфера і справді вдалася. Звуки акордеону, Ейфелева вежа, веселий мім. Усе створило неповторний шарм. Відчувається Париж. Це саме головне, коли є атмосфера. В цій виставі є атмосфера. Так, як я в ній граю, мені так здається. У виставі багато французького шансону. Нині у нас це поняття зіпсулося. Шансон ми асоціюємо тільки з низькопробним блатним репертуаром. Насправді це музика Франції, Європи. Як каже актор Олександр Задніпровський, це музика Львова. Мелодика сприйняття шансону як таку найближче набагато до львівської публічності, мені так здається. Це моє глибоке переконання. Взагалі до свого місто має свою музичну культуру. Я би не сказав, що це тільки французький шансон. Це просто сказав львівський шансон. Це європейський шансон, це широкий такий, на широке узагальнення. І тут йому і місце. Гастролі франківців у Львові триватимуть до неділі. Втім, у бочці Київського меду є ложка дьогтю. Потрапити на їхні вистави уже нема жодного шансу. Усі квитки розкупили. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.